8:30 на годиннику черговий ранковий випуск новин у ефірі Суспільного Волинь. У студії Олена Собець. Вітаю вас. У Луцьку суд виніс вирок чоловікові, який ще влітку 2017 року вдарив в обличчя жінку та вколов її шприцом. Інформацію опублікували на сайті Єдиного державного реєстру судових рішень. Подія трапилася на вулиці Шевченка біля перукарні, де і працює потерпіла. За словами жінки, коли до неї підійшов обвинувачений, то вона одразу сказала, що не хоче із ним спілкуватися. Утім, чоловік вдарив її в обличчя та вколов у плече голкою шприца, який лежав у нього в портмоне і який він неодноразово назвав ВІЛ-інфікованим. Жінка додала, що обвинувачений погрожував їй фізичною розправою. Після інциденту вона поїхала до лікарні, де їй вкололи вакцину від інфекції. Луцький міськрайонний суд довів причетність чоловіка до скоєння злочину та оштрафував його на 850 гривень. Далі до інших тем. У Луцьку планують запровадити електронну систему проїзду у громадському транспорті, розповів журналістам Суспільного заступник Луцького міського голови Григорій Недопад. Учора відбувся другий етап конкурсного комітету із визначення оператора електронних систем у місті Луцьку. Керівник міжнародних продажів турецької фірми Емін Демір демонструє комп'ютерну систему, яка може обслуговувати проїзд у Луцьку. Фірма – одна із претендентів, яка подала документи для участі у конкурсі. Пасажири заходять до автобуса і кожен пасажир має смарт-картку. Звичайно, вони повинні поповнювати ці картки, повинен бути певний баланс. Все, що потрібно зробити, це підвести картку до валідатора. Інша компанія, яка бере участь у конкурсі, із Луцька. Її директор Степан Чухрій каже, після перемоги фірма може за 4 місяці обладнати електронною системою 300 машин. Йдеться про тролейбуси та маршрутні автобуси, говорить начальник управління транспорту та зв'язку Луцької міської ради Володимир Степанов. Ми вибираємо на сьогоднішній день оператора, який має бути інвестором, буде вкладати в місто гроші. Не в місто буде платити йому оператору, ми якби надаємо ринок для реалізації своїх послуг. Лучанка Ольга Грисимчук живе на вулиці Володимирській. Громадським транспортом користується кілька разів на день. Розповідає про своє ставлення до електронного квитка. Для мене, здається, було б класно. А то шукаєш там тих 5 гривень, чекаєш здачу. А так собі раз, провів карточкою і супер. Але з другої сторони, коли багато дуже народу, то можна, ну скажімо, буде така, ну, велика черга. Ну, це буде більш цивілізовано, більш, ну скажімо, навіть гігієнічніше. То гроші передавати, не знати, які ті гроші. Так собі карточку чек і все. Місто матиме контроль за пасажирами і точний облік пасажирів, які їздять по місту. Тобто тоді вже можна визначити точну кількість пільговиків саме містянина, які приїхали по цій картці Лучанина, там, чи це були гості, які не змогли оплатити власне за карткою містянина, або тільки за допомогою разового квитка або за цього. Для них, звичайно, цей проїзд буде дорожче. Нехай лучше будуть гроші, карточку можна згубити. Для мене нема питання. Я кажу, якщо те, що, не дай Бог, приїхала з села, то що вона розуміє в тій карточці? Вартість обслуговування включать у вартість квитка, розповів начальник управління транспорту та зв'язку Луцької міської ради Володимир Степанов. До кінця травня конкурсний комітет вибере переможця. Рішення затвердять на виконкомі. Потім за процедурою підпишуть договір із міською радою, розпочнуть встановлення електронних систем. Продовжуємо випуск. У Зимнівській громаді цього року планують оздоровити у позаміських таборах 48 дітей пільгових категорій. На їх відпочинок депутати Зимнівської громади передбачили 120 тисяч гривень. Це на 45 тисяч гривень більше, ніж торік, розповіла керівниця гуманітарного відділу громади Олена Гус. 60 тисяч гривень громаді додадуть із обласної казни. У результаті на придбання путівок буде 180 тисяч гривень. Табори із денним перебуванням діток при навчальних закладах у Зимнівській ОТГ не функціонують із минулого літа. Таке рішення громада ухвалила після перемовин із керівництвом навчальних закладів і батьками дітей.
таке рішення було в 2018 році, в березень місяць. Ми відмінили рішенням сесії пришкільні табори. Відповідно, кошти на пришкільні табори закладались на початку бюджетного року. Тобто, певна частина коштів вже в нас була виділена саме на пришкільні табори. Але в нас є можливість, ми ті кошти перенаправили на придбання путівок для діток в табори позаміські. Минулого року нам вдалося оздоровити 33 дитини пільгових категорій, і було 5 діток, які відвідали Молоду гвардію та Артек. В цьому році в нас вже одна дитина побувала в Молодій гвардії і одна дитина вже була в Артеку. Нагадаємо, цього року планують оздоровити 30 тисяч волинських дітей. Про це кореспондентам Суспільного розповіла керівниця обласного департаменту соціального захисту населення Оксана Гобот. За її словами, діти можуть відпочити у пришкільних таборах, яких в області працюватиме 200. Працюватимуть 11 стаціонарних таборів. Цією інформацією ми завершимо випуск. Мої колеги стежать за подіями у Луцьку і області. О 13:30 дивіться наступний випуск новин. Дякую за увагу і зичу вдалого дня. На все добре!